Мешканка Чермалика Юлія Єгуртова – власниця невеличкої ферми. Розповідає, на початку бойових дій селяни почали масово покидати село. Вона вирішила залишитися. Виїхати нам нікуди було. От, тому господарство, куди з собою не забереш, ні в поїзд, ні в вагон. Тому так потихоньку стали розвиватися самі. Нині на фермі Юлії 5 корів, які щодня дають близько 100 літрів молока. Раніше жінка продавала його на маріупольських ринках. Але реалізувати так багато молока доволі проблематично. Тож жінка вирішила його переробляти. Зацікавилася сироварінням. Ідея возникла сироварення у нас ще давно, года 3 назад. Ну, так не вийшло у нас, не було средств. Училась довго, місяців 5, наверное, по інтернету, ютубу. Много було ошибок. Грошей на необхідне обладнання у родини не було. Тому, коли Юлія дізналась про конкурс бізнес-проєктів від Червоного Хреста, вирішила спробувати написати план. Ми навчились, а Красний Хрест нам допомог в цьому ділі. Большое-большое спасибо, тому що за свої гроші ми, звісно, такого б не взяли б. Ні цю сироварню, сироварню можна, а камера, вона дуже дорога, ми її не змогли б взяти. За грантові кошти родина придбала сепаратор, сироварню, прилад для вакуумної упаковки та спеціальний холодильник. Нині на фермі виробляють 18 видів сиру. Здесь у нас костромской сыр есть, потом пошехонский есть. Это новый сыр, пробуем с плесенью. Вот видите, появилась плесень на нем. Мешканець сусіднього Павлополя Микита Лідовський показує свою коптильню. Каже, відкрити власну справу довелося, коли через бойові дії залишився без роботи. Цим ще давним-давно займався мій дідусько. Я ще з самого дитинства пам'ятаю, коли на всі праздничні столи він подавав копчене сало, яке не порівняється по вкусу з тим салом, яке ми купуємо в магазині. От, в принципі, до того і був толчок. Підприємець також дізнався про грантову допомогу Червоного Хреста і захистив бізнес-план. На благодійні гроші придбав обладнання і почав виробництво. Тепер думає, як розширювати бізнес. Гранти мешканцям прифронтових сіл «Червоний Хрест» надає для організації та розвитку власного бізнесу. Гроші до 50 тисяч гривень виділяють для закупівлі необхідного обладнання. В начале 2019 года Международный комитет Красного Креста запустил программу в Волновахском районе. За это время мы поддержали 103 семьи. Международный комитет Красного Креста рассматривает любые заявки, любую инициативу, не запрещенную законодательством Украины. Завдяки грантам від Червоного Хреста у прифронтових селах Донеччини з'явилися нова перукарня, СТО, сервісний центр і навіть салон краси для тварин. Олена Уланова, Олег Коріний, Донецька область, 5-й канал.